Команда «ІнТБ» відвідала ще один район. Цього разу поїхали на південь Тернопільської області, аби і у Чорткові побачили фільм «Спогад» про п'ятьох героїв Небесної Сотні. Назара Войтовича, Устима Голоднюка, Олександра Капіноса, Ігоря Костенка та Тараса Слободяна. Кожного з них можна дійсно назвати героєм всьому, що в їхніх помислах, їхніх тих героїчних вчинках, що вони не побоялися лишити навчання, роботу, поїхати. Не зважаючи на цей навіть молодий вік, здається, що таке 18 років. Що, може, такої свідомості нема патріотизму, є. Значить, Україна міняється. Близько 200 чортківчан прийшли подивитися фільм виробництва телеканалу «ІнТБ» «Люди, Майдан, герої». Глядачі запевняють, стрічка не може залишити байдужим нікого. Відразу ж згадалося все, що відбувалося на Майдані, згадався той біль втрати і розуміння материнських сліз. Оці зустрічі, ці перегляди фільмів і це продовження показу цих героїчних вчинків тих людей, цієї Небесної Сотні, треба показувати і вчити цю молодь, яка сьогодні була присутня. Я думаю, що не один раз цей фільм побачить на других екранах, щоб ми пам'ятали саме цих людей, які починали революцію в Україні, почали революцію в наших душах. Фільм «Спогад» про новітніх героїв України і рідної Тернопільщини покажуть ще у кількох районних центрах області.